2450 кілометрів має завширшки фронт російсько-української війни. На 1100 кілометрів прямо зараз точаться бої. Про це розповів головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у телефонній розмові з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Марком Міллі. Найгарячіша ділянка фронту, за його словами, північ Луганщини. Там окупанти прагнуть оточити українське військо і блокувати постачання з Бахмута. У Сєвєродонецьку бої не вщухають. Ворог відтіснив наші підрозділи з середмістя, маючи 10-кратну вогневу перевагу. Генерал Залужний попросив більше артилерії калібру 155 мм і якнайшвидше. Росіяни ж намагаються брати саме кількістю і готують чергову порцію гарматного м'яса. Російська армія пробує завести на Донбас резервні сили, але які в них можуть бути резерви зараз? Схоже, спробують кинути в бій слабо підготовлених строковиків і тих, кого зібрали за рахунок прихованої мобілізації. Російські генерали розглядають своїх людей просто як гарматне м'ясо, яке їм потрібно, щоб забезпечувати перевагу у кількості живої сили, у кількості військової техніки. Ворог закріпився на північній околиці Ізбицького на Харківщині. Намагається блокувати шляхи висування українського війська, повідомили в Генеральному штабі. З півночі окупанти марно штурмували в напрямку Слов'янська, а через втрати на цій ділянці фронту росіянам довелося замінити близько сотні одиниць техніки. На Бахмутському напрямку наші воїни успішно відбили штурмові дії у напрямках Вікторівка-Врубівка та Комишуваха-Врубівка. Ворог відновив наступальні дії у районі населеного пункту Золоте. Закріплюється по рубежу Роти-Миронівка. Для покращення тактичного положення та володіння панівними висотами безуспішно вів штурмові дії у напрямках Доломітне-Кодема, Доломітне-Новолуганське. Українські воїни тіснять росіян на півдні. У відповідь окупанти гатять по Миколаївщині, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Обстріляні передмістя Баштанки, Миколаєва та Зеленодольська громада. Там ударом ураганами росіяни вбили щонайменше 1 людину і ще 5 поранили. На Херсонщині практично весь Береславський район перебуває під обстрілами. Відступаючі окупанти вдаються до мародерства і знущань над місцевими мешканцями. Намагаючись залякати населення і налаштувати проти української влади, російські окупанти поширюють фейки про знайдене у Скадовську Херсонської області покинуте поховання сибірської виразки. Але всі епізоотично неблагополучні пункти на Херсонщині відпрацьовані, локалізовані та законсервовані, тож загрози не являють. Найбільш небезпека, яка зараз панує в регіоні, це окупаційні війська. На Одещині прихильник руського міра відправився на 8 років до в'язниці з конфіскацією майна. За даними оперативного командування «Південь», чоловік передавав ворогу відомості про українське військо та зберігав у хаті гексоген і гладкоствольну зброю без дозволу. Слідством встановлено, що чоловік підтримував незаконне вторгнення та проведення військово-терористичних дій представниками збройних формувань Російської Федерації в Україні. Надавав представникам ЛНР інформацію щодо кількості, розміщення та переміщення військової техніки Збройних сил України, блокпостів територіальної оборони, прикордонних загонів, чисельності особового складу. Здавав ворогу українські позиції. На Харківщині співробітники Служби безпеки України схопили агента російського ФСБ. Ним виявився місцевий житель, якого завербували через інтернет. За вказівкою своєї кураторки він фіксував місця дислокації підрозділів Сил оборони України на Харківщині. Росіян цікавили координати українських блокпостів і військові укріплення. Спецпризначенці СБУ схопили зрадника, коли той прямував на чергове вороже завдання, а тепер може відправитися за ґрати на 12 років.
З усього Херсона лише 23 людини зголосилися отримати російські паспорти у перший день видачі псевдодокументів. Серед них очільник окупаційної адміністрації Херсонщини Сальдо та його посіпаки. Фейкові документи дістали зрадники, які донедавна обіймали різні адміністративні посади. Утім, аби створити пропагандистську картинку, цього виявилося замало. Перед тим окупанти розповідали, що черга охочих дістати двоголовий паспорт нібито сягнула 4 тисяч людей. Я подивився, кого ж в цих новинах виставили в якості херсонців і в якості мелітопольців, що нібито хочуть російські паспорти. Кілька колаборантів та люди з їхнього оточення. Що ж, це більше схоже не на чергу за паспортами, а на намагання отримати квиток, щоб втекти. Дуже показово. Російські окупанти викрили з власної оселі в Новоолексіївці на Херсонщині Мамеда Довгополова. Про це повідомили у Кримсько-татарському ресурсному центрі. До оселі Довгополових вдерлися ще на початку червня. Звідти 32-річного Мамеда вивезли у невідомому напрямку, а його місце знаходження досі не встановлене. За попередньою інформацією, російські силовики закидають Довгополову причетність до батальйону імені Номана Челібіджихана. Він, до слова, вже 8-й затриманий за таким звинуваченням після 24 лютого. У березні окупанти заарештували заступника голови Херсонського регіонального меджлісу Насрулу Сейдалієва та мешканця Новоолексіївки Рустема Гугурика. У квітні викрили Арсена Ібраїмова, Артура Мємічаєва та Рустема Османова, а у травні Рустема Абдурахманова та Айдера Омєрова із села Партизани. 1 червня так званий Верховний суд Росії визнав терористичним і заборонив Кримсько-татарський добровольчий батальйон імені Номана Челібіджихана. До слова, його не існувало в правовому полі України до повномасштабного вторгнення Росії. Офіційно він зветься 38-ме добровольче формування територіальної громади імені Номана Челібіджихана. Утім, правозахисники вважають закиди окупантів лише черговим приводом для репресій. Тихий кримський супротив. Власник СТО у Видному, це Красногвардійський район, відмовився обслуговувати автівку російських окупантів. Ті приїхали замінити колесо, але дістали облизня. Окупанти бідкаються, мовляв, власник автосервісу не береться за ремонт навіть за гроші. Пізнім вечором росіянам на військовому КАМАЗі, маркованому свастикою Z, довелося забиратися геть у пошуках іншої майстерні. Вот, пацаны, вот такая помощь, вот такое спасибо, бля, за нашу работу. Привезли одно колесо, бля, деньги, все даем, бля. Ну, говорят, короче, ответ конкретный. Военным не ремонтируют.